Так, іноді буває боляче, коли ти відчуваєш себе самотнім. Коли ти опинився в темряві та почуваєшся так, ніби нікому немає до тебе діла. Перше, що потрібно зрозуміти, це те, що ти маєш полюбити себе. Зрозумій, якщо ти хочеш зробити щось зі своїм життям, ти маєш повірити в себе. Зроби щось, що змінить тебе на краще. І світ обов'язково зміниться. Життя коротке і швидкоплинне. Мало хто міг уявити, що в Україні почнеться повномасштабна війна. Ми всі чекали на завтрашній день, але, на жаль, не для всіх нас він настав. Але ж ти досі живий. Як ти збираєшся прожити своє життя? Бо життя – це не гра. Життя – це постійна боротьба. Так, в житті є добро і зло. Але сьогодні твоє серце чітко відрізняє одне від іншого. Тільки ти можеш зробити своє життя кращим. Допоможи підвестись тому, хто впав. Будь опорою для слабшого. І одного разу хтось допоможе тобі. Бо ми усі боремося. Іноді тобі буде дуже важко, але пам'ятай, що труднощі роблять тебе міцнішим. Хтось не пережив цей день, але ж ти зміг. Доки ти дихаєш, не здавайся. Не зупиняйся. Ти живий, доки б'ється твоє серце. Зроби так, щоб все було не дарма. Живи сміливо.